Потяг Ізмаїл-Одеса, відомий як Дунайський експрес, змінить розклад руху. За численними заявками пасажирів та спеціалістів галузі, Одеська залізниця вирішила підлаштувати графік руху поїзда під потреби мешканців регіону. З 3 грудня поїзд вирушатиме з Ізмаїла о 6 ранку, прибуваючи до Одеси о 10:12. Час у дорозі зменшено на півгодини з 4:42 до 4:12. Експрес буде зупинятися на станціях Дзенілор, Главані, Арциз, Сарата, Кулевча та Білгород-Дністровський. У зворотному напрямку з Одеси поїзд вирушатиме о 18:26, прибуваючи до Ізмаїла о 22:36. Ціна квитка з центру українського Придунав'я до Одеси не змінилася – 190 гривень. Раніше в деяких ЗМІ з'являлася інформація, що за маршрутом Дунайського експресу курсуватиме два швидкісних дизель-потяга, але в Одеській залізниці цього не підтвердили. На лінії найближчим часом працюватиме один рухомий склад. Також стало відомо, що з 11 грудня поновлюється залізничний рейс Одеса-Пшемисель. З Одеси поїзд до Польщі вирушатиме о 18:22. Прибуття на станцію призначення – о 9:02. Відправлення з Пшемисля – о 18:59. Прибуття до Одеси – о 10:54.